Вытрите здесь, чтобы я не упал. Житомир, як і вся Україна і весь світ, старається розвиватися в плані малоінвазивної, в тому числі лапароскопічної хірургії. Що таке лапароскопічне оперативне втручання? Це оперативне втручання через маленькі розрізи, в які вводиться порт, в порт вводиться інструмент, і хірург, власне кажучи, оперує не руками, а інструментами і дивиться на монітор. Так, це дає величезні переваги. В плані реабілітації хворий набагато краще то переносить. Тобто, якщо раніше для того, щоб виконати будь-яке оперативне втручання, потрібно було зробити великий розріз на животі та і працювати руками. Та. Тобто травмувалася очеревна, травмувалася кишечник, та і кишечник починав працювати набагато пізніше, ніж тоді, коли працюють інструментами. Хворий після лапароскопічного оперативного втручання, та ну от у нас виписується на другу, третю, максимум там четверту, п'яту добу після оперативного втручання. Хворий після лапароскопічного оперативного втручання через 2-3-4 години може вставати, ходити, їсти, пити там і таке інше. Значить, такі оперативні втручання проводяться не тільки на кишечнику, проводяться і на жовчевому міхурі, на жовчевих шляхах, при грижах, а взагалі у світі такі оперативні втручання проводяться на будь-яких органах. У нас в Житомирі також виконуються оперативні втручання і на печінці, на позапечінкових жовчевих шляхах, на шлунку, на кишечнику, при злуковій хворобі, при апендектомії, при грижах передньої щільної стінки, діафрагмальних грижах, хворобах стравоходу, там деяких і таке інше. Пан професор та проводить у нас майстер-клас та для того, щоб наше відділення, колеги з першої, ну, колеги з откуди, диспансера з інших лікувальних установ області змогли подивитися, повчитися, поспілкуватися. Та для того потрібно пройти досить такий тернистий шлях для того, щоб виконувати такі оперативні втручання. Я думаю, що будемо. Не думаю, я впевнений, те, що будемо таке виконувати такі оперативні втручання. Ціль сьогоднішнього вообще нашого такого мероприятия это помочь стартовать. Мета нашого сьогоднішнього заходу – це допомогти стартувати житомирським лікарям для виконання самостійних втручань. Вони забезпечені сучасною технікою, яка дозволяє це робити, але для того, щоб техніка запрацювала, люди повинні цьому навчитись. На сьогоднішньому майстер-класі ми показували можливості саме їхньої техніки, нічого свого не привозили. Ми працювали на обладнанні Житомирської обласної лікарні і виконали втручання у повному обсязі. Обласна адміністрація та головний лікар закупили обладнання, яке дозволяє це зробити. Але на кожну операцію є одноразові витратні матеріали, які на подібних втручаннях є більш затратні, ніж у звичайній хірургії. А тут затрати не менш $1000 на це залізяча, яке використається і викинеться. Тобто другий раз його використовувати не можна. Которые использовали и выбросили в урну, то есть второй раз их использовать нельзя.